Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 28 липня, вівторок, на студійному годиннику 12.16 у студії Ганна Стадник за операторським пультом Денис Вакар, і ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, в цій порі працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. Тема сьогоднішньої розмови – торгівля людьми, як запобігти. З початку року співробітниками відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, головного управління Нацполіції в Миколаївській області було викрито 15 кримінальних правопорушень у сфері торгівлі людьми. Про це повідомила речниця поліції Інна Парфенова. Зазначимо, що українці сьогодні шукають роботу за кордоном самостійно або через агенції. Інколи вони мають успішні історії пошуку роботи та працевлаштування, однак часто потрапляють в дуже неприємні життєві ситуації, ризикують власним здоров'ям та життям. 30 липня відзначають Всесвітній день протидії торгівлі людьми, аби привернути до цієї проблеми увагу. Тож у програмі «Радіо День» з'ясуємо причини, з яких люди потрапляють до рабства, види і форми цього злочину, шляхи надання підтримки і допомоги потерпілим. Гостя студії – начальниця відділу по роботі з сім'єю Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Зоя Дмитрієва. Вітаємо вас, пані Зоя. І отже, перше питання таке. Торгівля людьми, як щойно ми казали, це є тяжким злочином, який грубо порушує права людини. Жодна країна світу не має імунітету до торгівлі людьми, і Україна не є винятком. Що включає в себе, розкажіть, будь ласка, поняття торгівля людьми і яка мета? На жаль, це дійсно так. І Україна не має імунітету проти торгівлі людьми. Це показали останні події, коли в нас масово виїжджали наші молоді люди на роботу за кордон та опинялися там у тюрмах. І таких сімей, на жаль, на Миколаївщині дуже багато. Метою торгівлі людьми може бути трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, примусове вилучення органів, може бути втягнення в злочинну діяльність, військові конфлікти, може бути сурогатне материнство, примусове сурогатне материнство, може бути примусове втягнення в порнобізнес. Тобто метою торгівлі людьми може бути який з цих факторів. Ви сказали, що в нашій області є такі випадки. Скажіть, будь ласка, чи багато трапляється таких випадків? Наскільки наші жителі обізнані? На жаль, ми зустрічалися в роботі дуже багато з трудовою експлуатацією. В нашій області зареєстровано 51 особа, які встановлено статус постраждалої від торгівлі людьми. І переважна більшість, 34 особи – це саме трудова експлуатація. Але також ми стикаємося у роботі із примушенням до жебракування і сексуальної експлуатації, а також в нас були випадки вилучення органів. Тому, можливо, це, кажеться, не дуже велика цифра – 51 особа, але це та особа, якій встановлено статус. Виявляється ж, в області набагато більше таких осіб, випадків, які постраждали від торгівлі людьми. Але не кожен може знайти в собі сили та звернутися з приводу отримання допомоги. Хоча законодавством України передбачена досить суттєва допомога. Це і матеріальна допомога одноразова, і правова, і медична, психологічна. Тобто дуже багато видів допомоги, на які мають право особи, які постраждали від торгівлі людьми або вважають себе постраждалими. А більше злочинів трапляється на території нашої держави чи за кордоном? Все ж таки, всередині країни дуже багато випадків у нас.
І трудова експлуатація лише минулого року було встановлено в Одеській області дві такі справи, коли виявляли трудових рабів на території сільськогосподарських угідь. Їх примушували до праці в сільському господарстві. Розкажіть, будь ласка, що роблять органи державної влади, щоб запобігти торгівлі людьми? Хочу акцентувати увагу на тому, що в Україні прийнято закон України про протидію торгівлі людьми. Також є постанова Кабінету міністрів України про порядок взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи в сфері протидії торгівлі людьми. Крім того, в Кримінальному кодексі є стаття 149, також ця стаття нам каже про притягнення до відповідальності осіб, які примушують до торгівлі людьми, втягують ситуацію торгівлі людьми. А в нас же на території Миколаївської області працює відділ боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Національної поліції України. А інші суб'єкти взаємодії, кожен на своєму місці, вирішує питання як запобігання торгівлі людьми, так і виявлення осіб, тобто, які постраждали від торгівлі людьми. Тобто, якщо це соціальний робітник, який йде до людини та надає якісь соціальні послуги вдома, він також пройшов необхідне навчання для того, щоб вміти розпізнати, чи є в цій сім'ї, в цьому домі ситуація торгівлі людьми, чи стикався будь-хто з членів сім'ї з ситуацією торгівлі людьми. Те ж саме і служба зайнятості виявляє таких людей. Будь-яка соціальна служба вміє розпізнати випадок торгівлі людьми. До речі, з нами зараз на прямому зв'язку начальниця відділу організації профорієнтації обласного центру зайнятості Наталія Русанова. Зараз ми з нею поспілкуємось. Алло, пані Наталю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка робота проводиться центром зайнятості щодо запобігання такому явищу, як торгівля людьми та легалізації зайнятості населення? Ну, дійсно, така проблема є на сьогодні, і вона потребує підвищеної уваги суспільства. І не секрет, що значна частина українців сьогодні шукає роботу за кордоном, і тому має всі ризики потрапити от в таку ситуацію. І в даній проблемі можна діяти для того, щоб запобігти цьому, да, за допомогою соціальних партнерів, всіх зацікавлених сторін, це і державні, недержавні установи, громадські організації. Хочу сказати, що вже багато років триває співпраця наша обласного центру зайнятості з департаментом соціального захисту населення, облдержадміністрації, з благодійним фондом «Любисток» та іншими установами. І служба зайнятості завжди долучається до проєктів та загальнонаціональних акцій, які проводяться з нагоди європейського та всесвітнього днів протидії торгівлі людьми. Ну, в свою чергу, служба зайнятості проводить в першу чергу таку інформаційну роботу, проводяться тематичні семінари, на яких розглядаються питання щодо сутності міграції, її видів, причин, наслідків, розповідається про ознаки, механізми торгівлі людьми. Наприклад, в цьому році проведено було таких 115 семінарів, взяли участь в яких майже 2000 учасників. Ну, наразі в умовах карантину такі заходи проводяться в онлайн-режимі. Ну, хочу зазначити ще, що служба зайнятості як державна установа пропонує вакансії, які подаються роботодавцями офіційно, і не тільки по Миколаївській області, а й по Україні. Це, в першу чергу, легальна робота, яка забезпечує людину заробітною платнею та має соціальні гарантії. Тож, краще жити та працювати в Україні. Зрозуміло. Пані Наталю, ми вам дякуємо за участь у нашому ефірі і бажаємо всього найкращого. До побачення. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку була начальниця відділу організації профорієнтації обласного центру зайнятості Наталія Русанова, яка розповіла безпосередньо, яка робота проводиться центром зайнятості щодо легалізації робочих місць. Ще хочу додати щодо
роботи усіх суб'єктів національного механізму взаємодії у сфері протидії торгівлі людьми – це проведення, як колега моя зазначила, різних широкомасштабних акцій. Угу. Такі акції ми проводимо до 30 липня, до 18 жовтня – це Європейський день протидії торгівлі людьми, та до 2 грудня – це День проти рабства. І, до речі, цей день входить в нашу щорічну акцію «16 днів проти насильства». А цього року плануєте щось проводити 30-го? Звичайно, ми проводимо 30-го, враховуючи карантинні заходи, ми не будемо виходити на вулиці, спілкуватись чи проводити анкетування громадян, але в нас вже заплановано досить багато заходів онлайн, онлайн-трансляції, і 30 числа Департамент соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації також о 10-й годині буде проводити пряму онлайн-вебінар з питань протидії торгівлі людьми. Всі ці акції дозволяють привернути увагу до цієї проблеми. Якщо хтось ще не зрозумів, що це дійсно проблема для України, то ми намагаємося достучатися до кожної людини і все ж таки розповісти про те, що таке є, і яким чином можна уникнути цієї проблеми. Зрозуміло. Кожен, мабуть, надіється на те, що це зі мною не трапиться і це мене не стосується, так? А скажіть, будь ласка, яким чином наші громадяни потрапляють у ситуацію торгівлі людьми? З чого все починається? Зазвичай потрапляння в ситуацію торгівлі людьми розпочинається з вербування. Мабуть, кожна людина бачила такі оголошення. Легальна робота в Польщі або в Німеччині. Не потрібно знання язика, не потрібно досвіду, нічого не потрібно. Якоїсь відповідної освіти фахової. Але ж йдіть та працюйте. Дуже багато було в нас оголошень і досі десь проскальзують такі оголошення. Потрібні на роботу кур'єри-експедитори. Якщо такі оголошення, вони можуть бути в інтернеті, вони можуть бути у газетах, вони можуть бути на, десь на бігбордах, на сітілайтах, де завгодно. Також вони можуть передаватися від людини до людини. Слід розуміти, що я хочу розказати лише одну таку ситуацію. Якщо, наприклад, люди бачать оці об'яви, то зазвичай в цих об'явах відсутні будь-які прізвища, будь-які адреси. Там лише номер телефону. Людина телефонує за цим номером телефону. І він отримує запрошення. Зазвичай це запрошення до міста Київ. Там він зустрічається з майбутнім роботодавцем, який йому пропонує роботу десь 5-7 тисяч гривень на тиждень, безкоштовний приїзд до місця роботи, безкоштовне проживання. Крім цього, вони пропонують офіційне працевлаштування за місцем прибуття. Далі ситуація розвивається таким чином. Коли особа все ж таки зустрічається з майбутнім роботодавцем, йому кажуть, на сьогодні роботи в Києві немає, але ми пропонуємо вам роботу у Російській Федерації, наприклад. Вам буде надана можливість безкоштовно дістатися до місця призначення, вам буде надана можливість зняти житло якесь. Крім того, якщо ви зараз не дасте відповідь, завтра вже буде пізно. Ми вже набрали необхідний штат працівників, і для вас залишилось лише одне місце. А ви нам дуже-дуже сподобались. Тому людина одразу ж дуже часто в цей день надає згоду на таку пропозицію і вирушає до Російської Федерації.
Є ще інший варіант, коли пропонують одразу ж роботу за кордоном кур'єрам-експедиторам. Або ще такий третій варіант, коли пропонують роботу по доставці будь-якого вантажу. Такі, це можуть бути різні професії, так? Це, ну, зазвичай це кур'єр-експедитор. Я зараз кажу про кур'єрів-експедиторів. Такі в лапках популярні країни – це Російська Федерація, це піші, або кур'єри-експедитори, які на автомобілях доставляють товари. А такі, як Малайзія та Бразилія, це вже в нас держави, куди більше от пакунки якісь доставляють. Також у нас ще є Італія, Греція, де наші моряки зазвичай залишаються надовго, на жаль. Далі, що далі? Особа, яка потрапляє до Російської Федерації в якості кур'єра-експедитора, вона приїхала, заселилася, їй пропонують придбати сім-карту і пропонують відкрити рахунок у банку. Десь з тиждень або і більше ця особа проживає безкоштовно в найманому житлі. Це зроблено для того, щоб у особи виникло чувство провини, що вона не працює, але ж безкоштовно проживає. Це моральне виснаження, це чувство провини про те, що людина проживає в борг. А потім вона отримує пропозицію десь забрати якусь валізу, якусь сумку, щось забрати. І дуже часто це наркотичні речовини. Коли особа відмовляється від такої роботи, її дуже жорстоко починають, як в народі кажуть, пресувати. Шантаж, погрози нескінченні. Коли особа чувство провини, вони грають на тому, що ми ж оплатили проїзд, ми оплатили проживання, на перший час оплатили харчування, тому ти нам винен або ти нам винна. І тому трапляється така ситуація, що особа рано чи пізно все ж таки намагається втекти та потрапляє. Або втекти, або все ж таки погоджується на ці пропозиції? Ні? Зазвичай не погоджуються. Намагаються втекти, і одразу ж вони затримуються правоохоронниками Російської Федерації. Тому замість грошей, за якими вони поїхали на роботу за кордон, вони отримують тюрму. Зрозуміло. Я хочу сказати, що з нами на прямому зв'язку директорка Миколаївського благодійного фонду «Любисток» Маргарита Пархоменко. Пані Маргарито, ви нас чуєте? Бачу. Доброго дня, пані Маргарито. Розкажіть, будь ласка, про свій фонд і яка допомога надається фондом «Любисток» людям, які потрапляють в рабство. Ви з ними співпрацюєте, так? Обязательно, звісно. Миколаївський фонд «Любисток» працює більше 20 років, і його основне направлення – це протидія торгівлі людьми. И более 20 лет мы работаем с проблемой, с которой, вернее, мы работаем с людьми, которые столкнулись с этой проблемой, то есть проблемой торговли людьми, которые подвергались эксплуатации, от разных видов эксплуатации, вот начиная с начала нашей деятельности, то есть уже с 2000 года, будем говорить. Значит, на сегодняшний день наша организация, как и раньше, предлагает тем лицам, которые обращаются к нам по поводу попадания в ситуацию торговли людьми или эксплуатации, если мы их идентифицируем как пострадавших, пакет услуг, которые поддерживаются и финансируются Международной организацией по миграции. Николаевский фонд «Любисток» на сегодняшний день является региональным исполнительным партнером Международной организации по миграции на территории Николаевской области. Сегодня мы предлагаем разные виды услуг, но в связи с карантинными ограничениями, которыми столкнулись абсолютно все, и, естественно, мы тоже, наши возможности немного сокращены, ну, скажем, не сокращены, а сужены, да,
Вот. Но тем не менее мы все равно работаем с пострадавшими и онлайн, и в офлайне режиме, и предоставляем следующие виды услуги. То есть на сегодняшний день мы уже можем предложить даже, возобновил работу медицинский центр в Киеве, да, медицинская международная организация по миграции, где пострадавшие, которые имеют какие-то негативные проблемы со здоровьем после эксплуатации, то есть после пребывания в ситуации торговли людьми, могут пройти обследование, получить рекомендации квалифицированных специалистов киевских, и при необходимости назначают им лечение, если это лечение требует наблюдения медицинского персонала, специфическое лечение, то им предлагают пребывание, продолжение пребывания в Киеве, да, то есть до тех, предлагают, зрозуміло. То есть человек сам принимает решение, оставаться ему или нет. И если такой необходимости устранит, то люди могут вернуться сюда, в Николаев, и продолжить лечение амбулаторно. Значит, следующий важный условие, которое мы предоставляем, это помощь квалифицированных психологов профессиональных, которые имеют большой опыт работы психологов, не психиатров, психологов, которые имеют большой опыт работы именно с пострадавшими от торговли людьми. Много лет уже она работает, наши психологи работают с этой категорией. Для чего это? Это надо для того, чтобы люди могли восстановить свой психологическое состояние, психологический уровень. Я вам хочу сказать, что, опять же, это из-за карантина, к сожалению, пандемии 19, с которым столкнулся весь мир, да, и находится сейчас, и имеют все последствия вот этой проблемы. Люди, очень много зарубежан, которые находились, вернулись уже, да, то есть по... А до вас вертались в цей час? Конечно, по экспертным данным, вот, да, то есть Международная организация по миграции, которая нас снабдила этой информацией, да, то есть, например, да, то есть будь как в любой момент за границей только находятся около 3 миллионов украинских трудовых мигрантов, да, и среди них, ну, вот 10% вот этих трудовых мигрантов, это те, которые вернулись, всего лишь 10%. В основном страны назначения, где находятся наши украинцы, да, это Чехия, Италия, краины Балтики. Вот. Но ежегодно, то есть Международная организация по миграции, ну, собственно говоря, не они выявляют, да, выявляют партнеры их, то есть общественные организации, которые находятся абсолютно во всех областных центрах Украины. Такой организации в Николаевской области являемся мы, да, то есть исполнительными партнерами. То есть мы здесь выявляем, идентифицируем и направляем запросы в Международную организацию по миграции. То есть вот таких вот пострадавших по всей Украине более тысячи, всегда более тысячи. То есть 1200, 1100, 1300, вот так. Но я думаю, что в этом году эта цифра будет зашкаливать, потому что если, например, вот в прошлом году, да, в нашу организацию вернулось ну, чуть больше 40 человек, обратилось чуть больше 40 человек, которые были в ситуации торговли людьми, ситуации эксплуатации, да, то за полгода только этого года к нам обратилось уже 70 человек, только за полгода. Тобто майже вдвічі більше. Конечно, только за полгода. Поэтому я думаю, что до конца года цифра будет, ну, и на фоне Украины внушительная. Но я хочу сказать, что я даже смотрела статистику, то Николаевская область, она как бы, ну, показатель вот обратившихся достаточно высокий, даже если сравнивать с другими областями. С лидирующих позиций, так? Это говорит о том, что Николаевская область, город Николаев, подвержен, очень много людей выезжают в поисках заработка и могут попадать и попадают, оказывается, в ситуации торговли людьми. Я ни в коем случае не говорю, что все, кто выезжает за границу там или в другую область, да, то есть кто ищет работу, попадают в ситуацию торговли людьми, что это все, да, там нет. Безусловно, есть ситуации, есть успешные истории, когда люди решают свои материальные проблемы, собственно говоря,
какая цель у людей, которые выезжают в поисках работы. Вот. Но по статистике, неофициальной, конечно, да, то есть каждый, ну, я уже заучивала это, то есть из всех выезжающих 10% это те люди, которые, всех зарабичан, 10% это те люди, которые оказываются в ситуации незаконной эксплуатации. Зрозуміло. То есть ситуации фактически торгуют людьми. Угу. Пані Маргарито, ми вам дякуємо, час у нас вичерпується нашої програми, тому ми вам дякуємо за коментар, бажаємо вам всього найкращого, до побачення. До побачення. А я нагадую, що це була директорка Миколаївського благодійного фонду Любисток Маргарита Пархоменко. І отже, охарактеризувала ситуацію так в Миколаївській області, що ми займаємо одні такі з лідируючих позицій. Ну, на жаль, ця позиція щодо встановлення статусів також у нас дуже багато статусів в порівнянні з іншими регіонами України. І з кожним роком збільшується та кількість? Чи як ви можете охарактеризувати? Вона збільшується. Цього року, на жаль, в нас статуси не встановлювались, але в минулі роки понад 10 статусів щороку в нас було. Угу. Я хочу сказати, які заходи з протидії торгівлі людьми здійснюють поліцейські та яке покарання передбачене за вчинення злочину, нам телефоном розповіла речниця Головного управління Нацполіції у Миколаївській області Інна Парфенова. Давайте послухаємо. Відділ боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, є структурним підрозділом Головного управління Нацполіції у Миколаївській області, який функціонує у складі кримінальної поліції. Відповідно до законодавства України, він забезпечує реалізацію державної політики у сфері протидії торгівлі людьми, нелегальній міграції, правопорушенням у сфері суспільної моралі, а також працевлаштування за кордоном. З початку року співробітниками підрозділу було викрито 15 кримінальних правопорушень у вказаних сферах. Усі ці злочини відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. Крім цього, поліцейські тісно співпрацюють із прикордонниками і здійснюють оперативний супровід спільних реалізацій. До прикладу, нещодавно у сфері суспільної моралі було задокументовано злочинну діяльність групи з ознаками організованості, до складу якої увійшло 6 осіб. Протягом 2018-2020 років група займалась виготовленням та розповсюдженням порнографічної продукції, створенням та отриманням місць для розпусти з метою наживи, а саме онлайн-порнографічних студій. На сьогодні вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру. Взагалі, торгівля людиною, вчинена з метою експлуатації, карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Якщо такі дії скоєні щодо неповнолітнього або стосовно кількох людей чи групи осіб, поєднані з насильством, то покарання передбачено більш суворе – від 5 до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Вчинене відносно малолітнього – до 15 років позбавлення волі, також із конфіскацією майна. Це була речниця Головного управління Національної поліції Миколаївської області Інна Парфенова, яка розповіла про те, яке покарання передбачено за торгівлю людьми. Отже, скажіть, будь ласка, куди можна звернутися, якщо людина потрапила вже у ситуацію торгівлі людьми? В будь-якому випадку, і коли вона ще не потрапила в таку ситуацію, але планує виїхати на роботу за кордон, або якщо вона потрапила, вона повинна звертатись до національної гарячої лінії. Uh-huh. Телефон національної гарячої лінії 527 з мобільного або 0800 505 501 зі стаціонарного телефону. Телефони безкоштовні. За цими телефонами можна отримати як поради, необхідні для легального працевлаштування за кордоном, так і допомогу у виході, визволенні ситуації торгівлі людьми. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – торгівля людьми, як запобігти. Експертка студії, начальниця відділу по роботі з сім'єю Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Зоя Дмитрієва. Дякуємо вам, пані Зоя. А з вами була ведуча Ганна Статнік з операторським пультом Денис Викар. Почуємося і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».